За минулий місяць морем до ЄС прибуло стільки ж мігрантів, скільки за весь 2014 рік. Такі дані оприлюднила агенція ООН у справах біженців. Берегів Італії та Греції у жовтні дістались майже 220 тисяч людей. Причому на Грецію припадає переважна більшість із них. Туди вони вирушають з Туреччини. Загалом за 10 місяців поточного року було прийнято 750 тисяч переселенців. За словами речника ООН у справах біженців Адріана Едвардса, цьогоріч зафіксовано 3,5 тисячі смертельних випадків, але досі немає законних альтернатив для цих людей дістатись пунктів їхнього призначення. Біженці поспішають дістатись Європи до настання зими. Вони погоджуються плисти навіть на несправних і перевантажених суднах. До того ж, контрабандисти пропонують знижки на небезпечні подорожі за поганої погоди чи на надувних човнах. Більшість біженців складають сирійці, що рятуються від громадянської війни. Їх 53%. Друга найбільша етнічна група – це афганці. Ще більше людей прибуває до сусідів Сирії. У Туреччині їх 2 мільйони, у Лівані – 1, у Йорданії – 600 тисяч.